23 листопада Росія знову поцілила по об'єктах енергетичної інфраструктури області. Через це Кропивницький, як і вся Україна, залишився без світла. Зараз ми опитаємо кропивничан, як вони провели вечір 23-го без світла та зв'язку. Спали. Спали, а що ще? Ну, не весь вечір спали. Розварювали, думали, коли включить світло. Романтику устроїли. Може, так і треба було трошки відпочити. Ми просто чекали цього, бо за це казали, що воно ж, ми ж слідкуємо за новинами. Так, що ми робили без світла? Складали пулемет із величезного конструктора, що подарували хрещені. Казки читали, Всеволода Несайку. Нарешті ми взяли в руки цю книжечку і почитали. Розмовляли багато про садочок, про стосунки в групі. Ну, класний вечір такий. Щоб окупанти здохли, а ми готові посидіти без світла заради цього. Головне, щоб в ЗСУ все було добре. У нас ще трошки травили. Було інтернету, то ми розгадували по географії там деякі такі завдання. Будемо держати кулаки за наших хлопців, бо їм там намного важче. Ненормально. Ненормально? А що тобі саме не сподобалось? Що у нас два дні відключили світло. Бо опалення, електроопалення, і будинок остиває дуже швидко, а коли в будинку є люди, які похилого віку і лежачі, то відповідно їм потрібно тепло. Я вже не кажу про воду, тому що ну, воду можна понабирати, і це ми зробили. Але коли лежачі люди, це unreal просто. Це, знаєте, такий конкретний форс-мажор. Це дуже незвично для нас. І, власне, ну, ми, кіровоградці, починаємо дійсно відчувати ехо війни. І це дуже, дуже печально. Знаєте, треба морально готуватись, в першу чергу. Ми героїчний народ, і ми маємо вистояти просто. Була некая такая, конечно, паника сначала, потому что, ну, думаешь, надо же как-то хоть кому-то дозвониться, там, родственникам, там, маме, папе, не получается, и ты стоишь и думаешь, что его делать. Батьки за 120 кілометрів чекаємо, ще нема зв'язку. Трошки на паніки, але все добре, віримо в ЗСУ, віримо в Україну.